Всім доброго часу суток, вискочили ми на коп, картошечку убрали, поле невелике. З бригада, з 5 чоловік нам це поле зараз на годинку дойшло. Ну, але походимо, пошукаємо, вчора колега був тут, динаріка знайшов, так монеток медних ще насобирав. Ходимо і попробуємо, побачимо, що знайдемо, то будемо показувати. Ну, от в мене сигнал перший. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131,
щетки. 67. Проволочка медна. Конінка у нас така маленька попалася. Невеличка. Не знімав конецьки сіл. От у нас находочка така. Походу серебро. 10 грошей. 1840 рік. Польща. Такий манітосик. Це вже цікава находочка. Ладно, шукаємо далі. Сигнал 70-75. Подивимося, що у нас тут. Проволока. Жаль. От колега таку накладочку знайшов, це бляшка, по-моєму, з кіпи. Трошки зломана ця штучка, але нічого. Така віщичка. Ну тут воно було по цих полях, по цих горбах. Всім доброго часу суток. Вискочили ми на коп опять. Колегами-конкурентами. Походимо по цих склонах. Передіскували поле. Київська Рус. Черняки попадаються. Там видно очерти. Колись було по Індії городище. Ну, воно поле колхозне, воно ориться, сіється. Тобто його розтягнули.
тільки обриси городища залишилися. Ми по цих склонах походимо. Щось знайдемо цікаве, то покажемо. От сигнал. 54-55. В принципі, нормальний світний, це перший у мене. Це я вже звідки прийшов від машини. Вибито тут вообще. І то я не уверен, що це щось хороше. Зараз подивимося, звісно. От. Просто бляшка. Медна. Чи латунь, чи медь. Приїхали ми з того Київської Русі, там нічого цікавого не було. Приїхали от поселення тут знизу. Зверху тут курінь, все попадається, солдати. Олег от нашов хрестик, правда він поломаний, але він не буде. За царя і отечество. Це ополченчий хрест, ополченці носили їх. Це Ніколаївський, так? Да? Це Ніколаївські вояки носили. Така находочка цікава попалася. Ну тут попадаються по цьому грубу повністю все, тут на слойонка всіх періодів. Що, будемо жити далі, що цікаве, не попадаємо. От у нас сигнал чотенький, 70-72 в принципі. Ну, може бути в принципі що угодно. Але це цікавий сигнал. Саме цікаве в такому. Поверхностний, то в принципі хто його знає. А, ні, це лінка, стандарт. Ну, пуговичка у нас попалася медна. Стара. Дві подкови залізних я вже викопав з сапог. Ну, тут видно ходили, движення були. Там ниже то й далі по Риму попадалося. Але щось. Особо сигналів нема, це є тільки третій цвітний сигнал з двою медна пуговичка. А вже ходжу, мабуть, з годину, може півтори. Ну, ці місця дуже щухані, бо вони дуже відомі, всі про них знають. Але все одно, бачите, сигнали попадаються. Рідкі, але попадаються. Ну нічого, шукаємо далі, якщо щось цікаве, будемо показувати. От у нас сигнал 60-65. Да, копать тут вообще. Земля тверда. Колечко, и це колечко по скифам. Скіфа Київська, ось це воно туди. І тут їхні находочки попадаються, але дуже мало. Медне колечко скіфа. Чіткий сигнал. 51-53. Якась пряжка була розогнута. Походу, ну. А була пряжка. Така от. Розогнута, правда. Сигнал 77-79.
Уже бачу, монетка. Так, ага, царі. Царська монетка, 1 копійка. Рік 1901, по-моєму. ЕМ. Да. 1901, 1 копійка царська. Монітосик. Ладно, шукаємо далі. От у нас сигнал є. 79 чіткі. Але якісь тут завеликі, десь недалеко, чи швин, чи щось велике. А, замочок. Через що так сигнал? Пес ще он, даже, ніфіга ся. Такий замочок. Ладно, шукаємо далі. Все, закінчили ми коп. Будемо збиратися. У нас тучки ходять. Такі находочки пацанів. Колег, це фібула серебряна. Класна взагалі. Тільки якби ціла. Відломане ушко. І іголочка трохи зломана. Це пряжечка. Окончання рівня. Штучка. Окончання ножа, да? А це для ножика, ножни до кожи пришивалось, ножик вставлявся. Черняховський. Ну таке, бурятинки. Колечко по Київській Русі. А, колечко по Київській Русі, да. Це в другого колеги. Хрестика я знімав, 15 копійок. А, 1/4 копійки ще зачет. 97-го года. 1897 СПБ. Такий язичок. А, це серебряні штучки. Теж прикольна якась вещь була. Тут узорчик на ній проглядається. Ну, жаль, вона ушатана. Такі находочки. Мої ви бачили на відео, я знімав. Що все, будемо ми закінчувати коп. Будемо збиратися. Їхати домой. Все, всім удачі, всім пока.